Третій бал для людей з інвалідністю зібрав у Дніпрі близько 200 учасників. Назва заходу незмінна – «Night to Shine» або «Час сяяти». Он придуман в Америке известным футболистом Тим Тебоу. И в этом году балы принимают более 720 городов по миру. И это более чем 40 стран. В Україні бали проводять уже в 4 містах – у Дніпрі, Києві, Одесі та Луцьку. Але першим до традиції долучилося саме наше місто. Для людей з інвалідністю, запевняє організаторка, це надважлива подія. У многих из них нету таких обычных праздников, как у нас, походов на дни рождения, на свадьбы. Не было никогда выпускного. Вы понимаете, когда вы сидите в четырех стенах, и кроме обычной домашней одежды, вам нету смысла что-то надевать нарядное или покупать. Это сейчас уже инклюзивно, ребята ходят в школу, а тогда немножко так прятали таких деток. Вот, поэтому и не было даже, и мысли не было пойти на выпускной. Это мероприятие позволяет ощутить себя в роли королевы, королевы красоты. Я когда первый раз на этом балу была, у меня было ощущение вот в американских фильмах. Вот бутоньерочки, вот эти вот лимузин. Люди получают красивые прически, макияж, одеваются в красивую одежду. Вот на нескольких фотозонах получают красивые фотографии от профессиональных фотографов нашего города. Кожен учасник мав нагоду пройти червоною доріжкою, вдягнути корону і бутоньєрку. У програмі – концертні номери, танцювальний флешмоб та перший за 3 роки – конкурс талантів. На нього попередньо зареєструвалися 8 учасників. Хтось поє, хтось пише музику, хтось зачиняє стихи, хтось робить орігамі, і це робить достатньо класно. Для Олександра цей бал другий. Як почув про талант-шоу, одразу вирішив – спробує. Я людина з інвалідністю з народження. У мене це народження вади, руки, лівої, очей, ну, такі, трошки з ногами, але не відчуваю в цьому якогось перешкод, навпаки, веду активний образ життя. Олександр має вищу освіту і зараз працює фахівцем з енергетики. Себе вважає драйвовою людиною, тому і пісню для конкурсу обрав хайпову. Але й в святковій атмосфері люди з інвалідністю згадують про наболіле, про відсутність інфраструктури та небажання держави працевлаштувати таких, як вони. Навіть на бал, кажуть, потрапити вдається не всім. Приїхають сюди, в основному багато у третій год, а їх всіх заявили. А тих, які я знаю, от ребята, молоді, вони сидять вдома. Я хочу обратити увагу, що всі інваліди одинакові. Ми себе маємо востребувати, ми запропонувати. Ми, у нас є в цьому жилка, є в цьому потреба, є в цьому велике бажання бути успішно реалізовано. Юлія Бублик, Валерія Краснова, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.